Знаєте, прекрасно, у нас за вікном літо, спекотно, біля водички можна сходити на пікнік, але ж можна реально так сходити на пікнік, що замість приємних вражень принести з собою додому кліщів або алергію. От розумієш, про що я тебе розумію. Найперше, що я приношу з такого відпочинку, це покуси від комарів. І сподіваюся, що ми сьогодні можемо з вами розібратися, шановні глядачі, як зробити наш відпочинок, наш пікнік досить таким корисним та приємним. І до нашої студії завітав Сергій Кравченко. Ми поговоримо з лікарем інфекціоністом про взагалі про те, що може спричиняти наші інфекції, як правильно готуватися до пікніку. Ну, за виключенням того, що я лікар-епідеміолог, а не інфекціоніст. Але ми можемо з вами поговорити про інфекції. Можемо. Прекрасно. Це не головніше, тому що це те, що нас більше всього цікавить. Тому що, знаєте, вирує така думка, що для того, коли ми йдемо на пікнік, часто з нього повертаємося ми з харчовим отруєнням. І це відбувається найчастіше влітку. Чи це правда, чи ні? Так, це правда. От у нас минулого тижня, як ви знаєте, управління Держпродспоживслужби винесло відповідні рекомендації утриматися від купання в певних водоймах міста Києва і на певних пляжах. От. Чому? Бо двічі на тиждень управління Держпродспоживслужби робить контрольні лабораторні дослідження. От. І вони виявили якраз кишкову паличку Шерихеліє колі якраз в кількості, яка перевищує норматив. Тому Олег Миколаївич Рубан виніс відповідну рекомендацію щодо утримання до купання. Після того, за рахунок якраз от факторів проточності водоймів. От переробили наприкінці тижня, зазначені лабораторні дослідження, самоочищення відбулося, от відповідна рекомендація про утримання знята. От, як відомо, якраз от кишкова паличка, вона може спричинити, деякі її серотипи можуть спричинити от кишкові розлади у вигляді таких харчових отруєнь. Тому, коли люди відвідують пляж, там наковтаються води відповідно, от, то тоді може розвиватися от якраз от подібно харчовим отруєнням розвиток подій от, з якраз от, з кишковою паличкою, яку людина отримала під час відпочинку на воді. А може ще бути розлади зі шлунком, спричинені саме не кишковою паличкою, а тим, що ми неправильно спланували собі пікнік. Наприклад, взяли якісь овочі, фрукти або, не знаю, там ковбасу, бутерброди, те, що не бажано брати в літній період. Можливо, ви скажете нам таке меню, яке краще з собою брати на такі прогулянки? Ну, насправді, я порекомендую виключно одну рекомендацію дам. Ага. Все ж таки не лікар-дієтолог, от, а все ж таки, як в минулому офіцер служби цивільного захисту, на даний час запас, все ж таки дотримуватися заходів безпеки, в першу чергу не зловживати алкогольними напоями. Тому що вода, активний відпочинок і алкогольні напої – це дві речі, які поєднувати неправильно. От, а що стосується безпосередньо от, порушення дієти і зловживання алкогольними напоями, вони можуть спричинити розвиток гострого панкреатиту. Ну, а якщо зараз подивитися, ось нерідко можна побачити торговців, які торгують там ягодами сезонними, там, ну, все в цьому напрямку. Це можна взагалі зараз купувати? Ну, до того часу, ви знаєте, у нас є рекомендація Міністерства охорони здоров'я, виключно одна – це дотримуватися заходів особистої гігієни, да, гігієни під час вживання тих чи інших продуктів. От. Це перше. По-друге, ви знаєте, виключне застереження – це от застереження з приводу профілактики і превентивних заходів щодо ботулізму. Тобто не купляти ті продукти, які входять до групи ризику, наприклад, як вялена риба, там, от, тощо, які виготовлені не промисловим, не в промисловий, а в кустарний спосіб. От, і таким чином уникнути відповідних ризиків. Так, ну хочеться також запитати, у нас локдаун був, так, були обмеження, зараз, ну, більш-менш ці обмеження зняті, і от люди на вихідних йдуть на пляж. Ось, і, ну, м'яко кажучи, не дотримуються соціальної дистанції. Корона нас на пляжі може настигнути? Може, як ви розумієте, всі масові заходи от, і велике скупчення людей, воно якраз є фактором ризику в інтенсивності поширення захворюваності. От, і от в даному випадку, я позаминулого тижня спілкувався з головними державними санітарними лікарями Південного регіону, деяких наших південних областей. Вони зважають на те, що відбувається в Автономній Республіці Крим, а зважаючи на те, що в Херсонській області є сухопутне сполучення безпосередньо, от, то вони, на жаль,
прогнозують зростання захворюваності на коронавірус на другу половину літа, тобто з другої половини липня, серпень. Те, що можливе експоненціальне зростання безпосередньо захворюваності на COVID-19, зважаючи на те, що вже по периметру нашої країни є сусідні країни, в яких переважає штам Дельта, да, він вже завезений. От, і якраз у нас буде доволі такий важкий осінньо-зимовий період, якраз буде він пов'язаний от інтенсивність поширення COVID-19 і штаму Дельта. Ми знаємо, що він вже є на території України, вже два випадки підтверджені за рахунок результатів референс-лабораторії в Лондоні, куди були біологічні зразки відправлені. Тут якраз наша відпускна кампанія, і за рахунок літня відпускна кампанія, за рахунок внутрішньої і зовнішньої міграції, от це все спричинено інтенсивне поширення зазначеної хвороби, зазначеного штаму, от, і ми можемо вийти на дуже погані результати якраз в осінньо-зимовий період, на жаль. Ну, знаєте, так само хочеться поговорити про те, коли люди йдуть в ресторан, якісь кафе, вони знають, що там відбувається дезінфекція поверхень, ручок, ось тих усіх поверхень. А що робити з пляжем? Дезінфекції не відбувається, але все одно літо вимагає того, що ми хочемо погрітися на сонечку. А як зробити так, щоб ваш відпочинок був на березі якоїсь водойми безпечним? Чи якісь поради? Ну, наскільки я знаю, там все ж таки управління Держпродспоживслужби, лабораторний центр МОЗ України в місті Києві, вони якраз контролюють зазначені питання, питання деконтамінації, тобто знезараження відповідних поверхень, через які можуть передаватися збудники тих чи інших інфекційних хвороб. І безпосередньо не тільки на пляжах, да, а й в транспорті, безпосередньо в метрополітені міста Києва тощо. Ну, от, що стосується київських органів, які відповідають за санітарно-епідеміологічну безпеку, вони доволі професійно працюють. От, а рекомендації у нас не змінні, розумієте, зважаючи на те, що не специфічними заходами профілактики від COVID-19, інших респіраторних хвороб, вони є незмінними. Тобто це дотримання соціальної дистанції, фізичної дистанції, використання засобів індивідуального захисту, дотримання особистої гігієни, це в першу чергу. А по-друге, це специфічна профілактика, це ще. У нас виключно щеплення від COVID-19. На даний час темпи в нас зростають в нашій країні. Ну, от, ну, на жаль, амбітні плани, які перед собою ставив і президент, і Міністерство охорони здоров'я, вони поки що не здійснені. Пане Сергію, а от у нас зараз останнім часом можна спостерігати аномально жарко в Україні, от загалом в Києві. Жара впливає на спека ось ця, впливає на ковід? Ну, фізичні фактори природнього впливу, вони впливають. Ну, в даному випадку, от Україна, у нас доволі гарне географічне розміщення нашої країни, і природні умови, і біотичні фактори безпосередньо, і структура, і плотність населення не дозволяють коронавірусній хворобі COVID-19 реалізувати свій пандемічний потенціал в повному обсязі. От щодо безпосередньо фізичних факторів, ви бачите, що захворюваність якраз впала за рахунок зміни погодних умов, збільшення інсоляції ультрафіолета, тобто за рахунок нашого сонячного випромірювання, і за рахунок зміни вологості. От якщо ви побачите, там, наприклад, в порівнянні з тою самою Індією, Південною Азією, там де 6 сезонів погодних, а в нас 4, як ви знаєте. От. І за рахунок того, що в них там на даний час так само літній період, але вологість вища, тому інтенсивність поширення хвороби в Індії вона значно вища. Тому Україна доволі, так Господь Бог розпорядився, розміщена на такій території на планеті, де навіть інфекційні хвороби не можуть реалізувати в повному обсязі свій пандемічний потенціал. Дивіться, так само цікаво, ви заговорили про Україну, про те, що ось ми, дай Боже, знаходимося в тій території, де більш-менш маємо нормальний спосіб для існування. Але цікаво, от ми говорили про кишкову паличку. Що ще з таких розповсюджених літніх сезонних інфекцій може бути?
Ну, багато. Тобто, ви ми хочемо загальну кресту, знаєте, проінформований, значить озброєний. Знаєте, я повторю слова Ольги Анатоліївни Голубовської, нашого головного інфекціоніста, моєї колеги, моєї товариші, яка каже, що Україна, на жаль, стала країною хронічних епідемій, угу, інфекційних хвороб. Тому у нас весь спектр він можливий, але тут же ж питання в тому, яким чином система інфекційного контролю і протиепідемічних заходів буде реагувати на зазначені загрози. От, ну, в першу чергу, ви ж розумієте, що в літній період це якраз от в першу чергу якраз хвороби грязних рук, як ви знаєте, от гепатит А, от різного роду сальмонельози, які можуть бути пов'язані безпосередньо там з харчовими продуктами та інші збудники, які викликають харчові отруєння. Якраз за рахунок погодних умов, високої температури, коли продукція харчова швидко псується. Так. Тобто, як я для себе розумію, якщо я хочу вдало провести це літо, по-перше, мої руки не тільки від ковіду, а й взагалі для того, щоб потім не було проблем зі шлунком, слідкую за тим, що їм, і намагаюся тримати все одно ж таки дистанцію, не хлюпатися в тій воді і не ковтати її, правильно? Абсолютно. І що щодо респіраторних інфекцій безпосередньо, от ми відмічаємо ту тенденцію, і зважаючи там на країни Північного півкулі, там де, як завжди, хвиля респіраторних інфекцій, вона починається раніше, ніж на території нашої країни, ми відслідковуємо, як правило, ці тенденції. От ви бачите, за рахунок цієї всесвітньої пандемії, використання засобів індивідуального захисту, у нас значно в світі, от, і в країнах Північної півкулі, і на нашій території, от, значно зменшилась інших гострих респіраторних вірусних інфекцій, таких як грип, парагрип, аденовірусна інфекція тощо. Угу. От, за рахунок якраз от, дотримання цих заходів неспецифічної профілактики, тобто використання засобів індивідуального захисту, угу, соціально-фізичної дистанції, особистої гігієни. Слухайте, ну а є ще такий один момент. От зараз літо, і якщо там нам не вдається відпочивати в Україні, так чи безпечно зараз подорожувати? Тому що, наприклад, в Ізраїлі сказали, що якщо ви будете виїздити там до країни, яка найбільша зараз, ну, спалах захворювання на ковід, то у вас буде штраф, як мінімум. Ну, знаєте, кожна країна, вона керується своїми власними економічними, політичними інтересами, от, і інтересами в галузі політики охорони здоров'я. Як ви знаєте, навіть в Європейському Союзі, яка є конфедерацією, до складу якого входить 27 країн, от, то кожна з цих 27 країн самостійно приймає рішення відповідності до свого національного законодавства, виходячи зі своїх інтересів. От, так само, я думаю, має робити і Україна. От, а яскравим прикладом от в боротьбі якраз коронавірусної хвороби COVID-19 є така країна, як Нова Зеландія, яка є островом. І от якщо ви подивитесь, за півтора роки всесвітньої пандемії захворюваність в Новій Зеландії складає 0,5%. Тобто піввідсотка. От. І не тільки виключно тому, що це безпосередньо острів, да, а тому, що були запроваджені жорсткі протиепідемічні заходи. Наприклад, ви в Нову Зеландію не можете в'їхати без обов'язкової обсервації в закладі охорони здоров'я протягом 3 тижнів, які ви маєте оплатити. Тобто і за власний рахунок. За власний рахунок. Таким чином вони убезпечують і своє населення, 4,5 мільйони населення в цій країні, з яких 600 тисяч – це корінне населення маорі, які, як ви розумієте, не дуже знайомі з європейськими хворобами і таке інше. Таким чином от, країна захищає свої національні інтереси і інтереси власного населення. От. І ми бачимо, що на даний час у них от якраз захворюваність всього ж піввідсотки, от, і набирає високі темпи вакцина профілактика. От, до речі, ви добре сказали, що нам варто очікувати, так, ще одну хвилю коронавірусу. От хочеться дізнатися вашу експертну думку, що нам, українцям, потрібно робити, аби як мінімум попередити цю хвилю, а то й взагалі зробити так, щоб її не було. Про що нам важливо пам'ятати? Ну, вже не вдасться, тому що ми все ж таки інфекційні хвороби
кордонів не мають, і ми запустили цю інфекцію на територію нашої країни. От, а я завжди рекомендую протягом півтора року, я завжди сварився з Міністерством охорони здоров'я і іншими органами державної влади за те, що вони не дотримувалися чинного законодавства в Україні, а саме закону України про санітарно-епідеміологічне благополуччя населення, закону України про захист населення від інфекційних хвороб і постанову Кабінету міністрів про санітарний захист території. Вони були абсолютно проігноровані. От, крім всього, в нашій країні, на жаль, була проігнорована така наука, як епідеміологія, яка нараховує 3000 років. От, епідеміологія вивчає все ж таки тенденції та закономірності виникнення і поширення хвороб. Тобто це наука, яка базується на аксіомах, а не теоремах, які доводити не потрібно, розумієте? Бо за 3000 років все вже було доведено. Ще в ті часи, коли ми нічого не знали про мікроорганізми, от, але вже протиепідеміологічні заходи були, розумієте? От, на жаль, в нашій країні абсолютно це було проігноровано. Ну, на даний час зі зміною міністра охорони здоров'я ситуація дещо покращується. Тобто добре, що пішов Степанов? Абсолютно, да. Абсолютно добре. Я, от, незважаючи на те, що я критикував Віктора Кириловича Ляшка протягом півтора роки, от я 3 місяці назад публічно його підтримував, я все ж таки підтримую його призначення, це логічний був крок. А те, що ми Степанова зняли з цієї посади, це слава Богу, бо таких людей, як Степанов, які безбожно... так скажу, люди, які він відноситься до категорії людей, які думають, що бюджетні кошти – це кошти його родини. Ага. Тобто ось воно в чому справа була. Так. Тому, от, а в принципі, Віктор Ляшко, він за ці півтора року, він довів, по-перше, що він професійно, професійного досвіду набрався, от, і став, відповідно, професійним політиком, і, в принципі, на даний час от він на своєму місці. Пане Сергій, ми вам дуже дякуємо. Друзі, у нас у студії Сергій Кравченко, епідеміолог, і сьогодні ми поговорили про те, про що ж нам потрібно з вами пам'ятати, аби, ну, як мінімум, бути у безпеці перед коронавірусом. Знаєте, прийде той час, коли ми переможемо пандемію і повернемося до нормального життя, до того життя, за яким ми усі скучили. Так, ну якщо ви вже подивилися це відео, то ви 100% проінформовані на кожен день, а також заряджені позитивом. І це все відбувається на телеканалі «Правда тут». Важливо на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» підписатися, поставити лайк, не забути написати класний комент і обов'язково увімкнути дзвіночок. We'll be right back.